Знаєте, буває таке в народі свято, коли отримуєш зарплатню. Треба туди, треба туди. І буквально тиждень і зарплата просто розійшлася, наче її не було. От сьогодні ми з нашим економічним експертом Іллею Несходовським. Доброго ранку. Будемо говорити, ранку. Як же ж уникнути цього явища, коли немає зарплатні через тиждень, коли отримали? Ну, взагалі в житті треба завжди мати чітке усвідомлення про витрачання свого часу і про витрачання грошей. Для того, щоб усвідомлювати, куди розійшлися гроші, то, по-перше, краще, якщо ви розраховуєтесь карточкою. Тоді по карточці ви можете подивитися, в якому магазині ви витратили свої гроші, і вже потім, постфактум, за результатами місяця, розписати собі, на що ви витратили і скільки воно куди пішло. Далі потім ви повинні проаналізувати, виходячи з того, чи дійсно ці витрати для вас були необхідними. Це не означає, що треба економити майже на всьому, відмовляти себе у всьому, там, умовно кажучи, пройтися пішки там 40 кілометрів до роботи. Абсолютно точно. Або, наприклад, їсти якісь продукти харчування там супердешеві. Але все ж таки ви будете усвідомлювати і розуміти, що ось у мене була спонтанна якась покупка в магазині, і як результат у мене там йшло 500 гривень, і я навіть не помітив, просто от я його купив, потім скористався всього декілька разів і зрозумів, що воно, ця річ мені не потрібна. Але ти вже гроші витратив. Тому, коли ви проаналізуєте всі свої витрати, визначите, що є другорядним, а далі ви потім можете вже скласти собі план витрат на наступний місяць. А також ви можете, для того, щоб таких спонтанних покупок не було, складати чіткий перелік того, що ви збираєтесь купувати. От ми сказали про якусь дорогу річ, а ми можемо витратити, наприклад, пішли в магазин, так, і не знаючи, що ми будемо купувати, то ми купили, наприклад, там хліба не було, того не було, того не було, а потім ще, умовно кажучи, взяли якісь речі, які, можливо, можна було би і не купувати. Коли ви складаєте чіткий план, то тоді в даному випадку такий чіткий перелік тих продуктів, які ви збираєтесь купувати, ви тоді зможете, як мінімум, почати контролювати свої гроші, контролювати свої витрати, розуміти те, куди воно уходить. А от хотілося б запитати, є речі, дійсно, на яких не можна економити, але загалом економити корисно і потрібно. На вашу думку, на чому от взагалі не можна економити? Ну, по-перше, на мене, це звичайна їжа. Тобто, іншими словами, людина має харчуватися добре. І тут навіть навпаки, ти економиш тоді, коли ти купуєш, скажімо так, наприклад, купити напівфабрикати, так? Вони виходять дорожче, ніж якщо ти купуєш свіжі продукти, з них готуєш відповідно собі той товар. І при цьому ти впевнений у якості того, що ти купив. А напівфабрикат може бути використано різноманітні канцерогени для того, щоб цей товар зберігався набагато довший період. Я вважаю, що також, наприклад, на одязі, то тут економити, як на мене, можна. Звичайно, це не означає, що купувати там якісь погані речі. Але ви подивіться, як одягаються мільярдери. Ну, тобто, іншими словами, ми бачимо Білл Гейтса або там Ілона Маска. Це найбагатші люди у світі, чи власника Фейсбука, найпростіше. Так, краще купити базовий гардероб, але кожна річ буде суперякісна. І якісно, і якраз на той момент, який вам необхідно. Тобто, наприклад, ви знаєте, що ви одягнете при температурі, умовно кажучи, мінус 10 градусів, 0 градусів, 10 градусів, 20 градусів, і коли спека там 30 градусів. Тобто, якщо у вас на це є відповідні речі, звичайно, жінкам в цьому контексті, скажімо так, складніше, тому що виходити в люди хочеться завжди привабливо, і коли ти одягаєшся по-різному, ти завжди маєш більший інтерес, ніж ти там часто одягаєш одне те ж саме. Ось. А з приводу, наприклад, якихось розваг, то, на моє переконання, тут треба планувати ці розваги. Чому? Тому що дуже часто ви просто витрачаєте на якісь вечірки або якісь там захід, і при цьому просто не знаючи, скільки ви потратите, витрачаєте все, що у вас є. Тобто на розваги треба
виділяти певну суму обов'язково, але знову ж таки усвідомлюючи те, що ви собі можете дозволити. А, наприклад, на якихось подорожах, ну тут треба виходити ще із того, який розмір вашого бюджету. Чому? Тому що у людини, у якій дохід, умовно кажучи, 40 тисяч гривень, і у якої дохід 10 тисяч гривень, є абсолютно різні потреби. Тобто одна людина, вона ну не уявляє, як вона там буде відпочивати, тому вона каже собі на дачі, тобто вона хоче відпочивати, кудись поїхати далеко, а вже людина, яка там 10 тисяч, вона планує інший відпочинок. Ну, головне бути також задоволеним від того відпочинку, бо я переконаний, що як і на дачі з друзями можна чудово відпочити, так і поїхавши куди так само. Ну, дійсно, це правда, тому що бувають багато, от дійсно, це, мабуть, проблема багатьох українців, коли вони там, не знаю, їздять на метро, їдять, мабуть, такі продукти, ті ж напівфабрикати, але відкладають довго-довго і купують якийсь дорогий телефон. Навіщо, якщо ти економиш постійно на своїх базових потребах? Да, я от з вами повністю погоджуюсь. Економити на базових потребах в жодному випадку не можна, воно потім відіграється. Люди, які економлять, наприклад, на їжу, через певний час вони звертаються до лікаря і виявляється, що вони, наприклад, зіпсували собі шлунок. Так, з приводу, так. Як добиратися там до роботи, чи там, умовно кажучи, метро, таксі і так далі, все залежить від вашого бюджету, вашого бажання. Звісно. Я особисто, наприклад, в певні часи краще доїхати на метро і громадським транспортом. До речі, у світі, якраз в західних країнах, передбачаються для того, щоб зменшити навантаження на дорожні міські дороги, то, відповідно, всі знають, що доїхати, ну, от у нас зробили відповідно окрему полосу для громадського транспорту, доїхати громадським транспортом буде в рази швидше, ніж ти візьмеш машину і будеш стояти годинами в пробці. Тому тут таке справа з приводу того, як людина добирається, тобто вона повинна просто обрати для себе зручність. Так, пане Ілля, тут є ще один момент. От, знаєте, кажуть, багато експертів з цього приводу кажуть, особливо це у нас улюблена тема в Ютубі, ось ці, знаєте, блогери розказують, от у вас є певна сума грошей, від неї, так, від цих грошей, там, 10%, наприклад, відкладати кожного місяця. Це, до речі, пропозиція є правильна. А чому? Тому що у людини, от ми говоримо зараз про витрати наших грошей, але завжди може статися щось несподіване. Так. Ніхто від цього, в принципі, ну не те, що не застрахований, можна там застрахувати, але все ж таки це може статися. І відповідно, це такий спосіб для того, щоб мати цю фінансову подушку у випадку таких непередбачених обставин, бути впевнений в майбутньому. Це по-перше. А по-друге, таке відкладання дає можливість отримувати пасивний дохід. Тобто в багатьох дійсно оцих і книгах, які говорять, як розбагатіти, вони якраз говорять про те, що є активний ваш заробіток, це ваша робота, ви зробите якісь там, наприклад, проекти або безпосередньо ходите на роботу, отримуєте заробітну плату, а ви сформуєте свій пасивний дохід. Він може бути незначним на перших порах, але поступово його збільшуючи, він може навіть і замінити вашу основну роботу, якщо там щось станеться. Тому це порада є правильна, і тому відкладати, наприклад, тому 10%, часто це не є тої суми, тобто ви побачите, вам здається, що ви там витратили його всю суму, але якщо ви заберете з самого початку 10%, і ви також витратите саме ту суму мінус тих 10%, які ви відклали. Тобто ваш, можна сказати, мозок, він усвідомлює, скільки грошей залишилося на карточці, скільки грошей залишилося в гаманці, і таким чином він уже розподіляє суму, яка вам залишилася, на той період, який вам до наступного отримання заробітної плати. Тому це гарна порада, я рекомендую. Крім цього, я рекомендую вивчати ті фінансові інструменти, які зараз пропонуються. Якщо раніше у українців, в принципі, була лише два способи зберігання грошей. Це долари, відповідно, і друге, це зазвичай купували нерухомість, якщо коштів вже достатньо багато. Інші були достатньо ризиковані, навіть банки, ми пам'ятаємо 2015-16 рік,
ну, звичайно, є певна сума, яка була відшкодована, 200 тисяч гривень, а деяким не всю суму відшкодували. Тому це розглядали відповідні інструменти. Проте зараз збільшилося. Зараз є можливість купувати облігації внутрішньодержавної позики, які забезпечують вищий дохід, ніж, наприклад, ті ж самі долари. Тобто ми бачимо, що долар уже тривалий час тримається на рівні 27-28 гривень. Тобто це означає, що ви просто дохід свій не отримаєте. Так, ви зберігаєте ці кошти, але разом з тим не примножуєте. Тому варто можна було розглядати викладання і в такі облігації внутрішньодержавної позики. От, до речі, на вашу думку також хочеться запитати, ми говоримо про державні облігації, а які ще є інструменти, коли можна, от, наприклад, 10% від зарплатні відкласти і інвестувати, і вже якось примножити ще? Ну, так. Перший момент, це, звичайно, залежить від суми. Розумієте, якщо у вас, умовно кажучи, 50 тисяч гривень, це небагато. Це небагато, і тому зазвичай єдиним шляхом інвестування таких грошей є депозит. Тобто депозит, відсотки маленькі, на сьогоднішній день пропонується біля там 9% і мінус, відповідно, податок, який ви сплатите, результаті ви отримаєте там біля 5% всього, ну, приблизно, на цю суму в рік. Ми вийшли фактично на такий західний рівень доходності по депозитам. А якщо у вас вже сума більша, то ви можете розглядати інші варіанти – це і кредитні спілки, наприклад. Там може бути вищий рівень дохідності, але разом з тим треба розуміти, що тут є більший ризик, наприклад, ніж тих самих банків. А ще більше ви можете якусь власну справу, виступивши власником, з контролем над тим, що як відбувається. Наприклад, зараз розповсюджені різноманітні франшизи. Ви вивчаєте, ну, скажімо так, як у інших це розвивалося, і можливо купувати франшизу, і можливо для того, якщо у вас недостатньо підприємського досвіду, то в даному випадку можна наняти адміністратора з контролем тих потоків, звичайно, грошових потоків, які приносять кожна якась точка. Тобто можна і таким чином. Тобто, крім цього, зараз є можливість інвестувати в інші цінні папери інших країн. Ну, тут треба розбиратися, тому що якраз недосвідчені людині можуть, ну, вибачте, продати якісь непотрібні. Ну, не то, що це фількіна грамота, але ті цінні папери, які вам не принесуть жодного прибутку. Але вони отримують свою комісію, ті брокери, які вам продали, так, а ви залишитесь ні з чим, або навіть зі зменшенням суми. От тут, знаєте, хочеться уточнити один момент, чи якщо правильно інвестувати гроші у закордонні цінні папери, чи буде це більш дохідливо, ніж в українські? Різні цінні папери мають різну прибутковість. Треба розуміти, що великі компанії, вони не стільки пропонують прибуток, дивіденди, скільки збільшення вартості. Тобто, вклавши, наприклад, умовно кажучи, в ту ж саму Теслу, ви можете через певний час продати її там на 30% дорожче. Отже, ви там на рік отримали 30%. Але, знову ж таки, тут треба дивитися, є різне попередження. Є і дуже ризиковані активи, але, ну, я називаю це такі казино фактично. Дозволено, наприклад, біткоін-казино. Тобто ви фактично вкладаєте, ну, тут ситуація наступна. Ви дійсно можете розбагатіти. А може і не тільки, а ще й втратити половину від того, що ви вклали. Тому, ну, в кращому випадку половину, до речі. Ну, не було ще більше 50% зростання, там було 30, склало до 18, тобто, ну, все ж таки ви зможете за 18 продати, в нуль не уходили. Ось, тому тут це така гра, можна сказати, на тому, що можете виграти, можете програти, передбачити, як буде розвиватися динаміка цін на біткоїни, дуже важко, ну, фактично неможливо. А якщо, наприклад, ну, ми зараз, якщо будемо говорити не просто про біткоїни, так, а про цінні папери, є певні брокери, яких наймаєш за певний процент, і вони тобі кажуть, що от сьогодні краще там скинути акції, тому що вони по кращій ціні. Завтра вони будуть нижчі за ціну, і можна ще докупити. Ну, дивіться, я краще б рекомендував інвестиційні фонди, які вкладають в різноманітні інвестиційні інструменти,
тим самим вони знижують ризики. Так. В Україні на сьогоднішній день є, тобто не обов'язково звертатися кудись за кордон для того, щоб здійснювати інвестиції. А є українські компанії, інвестиційні фонди, і відповідно, ви вклавши гроші, там незначна сума, в принципі, теж старт, але це дасть вас можливість отримувати більше, ніж відсотки по депозиту, бо вони інвестують з одного боку і в державні цінні папери, і в валюту, і в там може бути і в нерухомість, може бути в інше. Ну, нерухомість у нас продовжує бути таким об'єктом певним ризикованим. І пов'язано не стільки в падіння ціні, скільки, наприклад, якщо ви вкладаєте на стадії початку будівництва, то нездача об'єктів і прийняття. Так, це дуже розповсюджено, тому тут треба дуже сильно зважувати, чи ви готові нести такий ризик. От, до речі, більш старше покоління завжди відкладали на чорний день, називали ту скриньку, там на книжку. На вашу думку, чи правильно так робити і саме відкладати на якісь такі... От, чорний день, негативні такі явища. Ну, дивіться, відкладання, якщо просто ви вкладаєте там воно ще в банку, то треба усвідомлювати, що є інфляція. Так. І то, що ви могли купити, умовно кажучи, 10 років тому назад, тепер ви вже цього не купите. Угу. Я скажу більше, інфляція також є і у долара. Тобто те, що коштувало в доларах, умовно кажучи, 10 років тому назад, зараз в доларах воно коштує дорожче. Як результат, на певну суму грошей ви купите менше. А якщо ви інвестуєте ці кошти навіть на депозит, то це я вважаю правильним. Єдине, що треба, звичайно, зважувати на ті ризики, які є. У банківській системі дуже низькі ризики. Угу. Ось на даний момент, після того, як відбулася така глобальна чистка 16-15-16 роках, на сьогоднішній день ті нормативи, які приймаються Національним банком, дають можливість гарантувати, скажімо так, певну надійність вкладання в цього. Можна в облігації внутрішньої державної позики, як я вже сказав, довготривали. Їх можна продати в певний момент, отримати не тільки відсотки, а й, скажімо так, виходячи з того, який є попит на ці цінні папери в певний момент. Тому відкладання, воно є добрим тоді, коли воно ще додатково приносить пасивний дохід. Угу. І це ваше примноження, це дуже добре. Ну, але ще раз повторюю, тут от з чого ми почали. Коли ви щось навіть хочете купити, до речі, з приводу відкладати на чорний день, а відкладати може бути і на велику покупку. Може так, бути на мрію. Будиночок, наприклад, там купити собі дачу. Та, і от ви не можете прийти до цієї мрії, умовно кажучи, там за декілька днів. Вам необхідно період. Ви визначаєте, от я хочу там, умовно кажучи, через 3 роки все ж таки придбати це. Да? Значить, наскільки скільки я маю відкладати, яку суму, скільки відповідно я отримую там якийсь пасивний доход, і як в результаті через 3 роки в мене буде сума достатня для того, щоб придбати цей будинок. Або щось інше, це може бути і автомобіль, може бути якісь інші речі. Ну і давайте на завершення поради для наших глядачів, як все ж таки правильно економити і примножувати свій достаток. Перше, проаналізуйте свої витрати за попередні місяці. Дуже добре, коли ви розраховуєтесь карточкою, ви тоді можете побачити, куди пішли ваші гроші, і відповідно зрозуміти, чи вони були вам потрібні. Друге, визначити, яка сума грошей йде на ваші базисні потреби. Тобто, іншими словами, це харчування, оплата комунальних послуг, наприклад, інших речей, які ви обов'язково маєте витратити протягом цього місяця. Відповідно, ці кошти, коли ви отримуєте заробітну плату, відкладаєте безпосередньо в окремий конверт, який говорить про ваші базисні потреби. Далі ви визначаєте ті, які ви хотіли би, можливо, відпочити. Відповідно, також визначаєте певні на суму, відкладаєте в цей конверт, і у вас є друга сума. І третя сума, наприклад, ви відкладаєте кошти на те, щоб їх накопичувати, для того, щоб у вас була фінансова подушка, для того, щоб у вас, відповідно, було це. І ще дуже важливий момент, що от ми говоримо про фінансову грамотність і витрати, не можу про цього не сказати, як підсумок, будьте уважними з вашими потребами, бажаннями, звертаючись до різноманітних організацій, які дають гроші у вигляді позих. Це дуже серйозні ризики, це має бути надкритична ситуація для того, щоб до них звертатися. Тому, будь ласка, з цим треба бути обережним, ви можете втратити суми в рази більше, ніж ви взяли у них. Це серйозні ризики, не звертатись до таких організацій.
супер. Дякуємо вам за такі круті і ефективні поради. Друзі, нагадаю, що у нашому ефірі був Ілля Несходовський, економічний експерт. Друзі, дякую, що були з нами. Обов'язково не забудьте підписатися на наш YouTube-канал «Правда тут», аби не пропустити жодного нашого ефіру і переглянути, і згадати круті-круті моменти, які були з нами у цій ранковій студії.